Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтесь разом із нами і обираєте нас. Доброго вечора. Мене звати Аліна Блохіна і я рада представити вам гостя цієї ефірної години. Це Денис Рибачок, аналітик Комітету виборців України. Пане Денисе, доброго вечора. Доброго вечора. Власне, розпочинаємо ми із інформації актуальної. Новосформовані органи державної влади не могли вживати ефективних заходів для спротиву окупації Криму Росією у лютому-березні 2014 року через плачевний стан української армії та загрозу повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Про це заявив секретар РНБО Олександр Турчинов, надаючи покази в Оболонському райсуді Києва, що слухає справу про державну зраду Віктора Януковича. Яку вскрили на Раді національної безпеки і оборони 28-го, що найбільша загроза в цих умовах полягає в підготовці до вторгнення на материкову частину України. І разом з резервами керівники військового відомства говорили, що може бути задіяно проти України до 200 тисяч російських військових, танки, системи реактивного залпового вогню, авіація тощо. Пане Денисе, власне, розпочати хочу нашу розмову із цієї теми. Ваш короткий коментар почути за підсумками того, що ми впродовж останніх слухань споглядали в Оболонському райсуді. Покази надавав і Ілля Пономарьов, колишній депутат Держдуми Російської Федерації. Сьогодні ми чули пана Олександра Турчинова у судовому засіданні. От впевнена, що ви, як і усі, споглядаєте і за цією справою, так само хотілося б, звичайно, почути ваш коментар щодо цього. Ключова ідея, яка показує нам, власне, висвітлює ці події, це те, що насправді підтверджує тезу про те, що ми побачили сплановану російську агресію, яка не виникла одномоментно. Тобто події Революції Гідності, вони стали таким приводом, але сама ідея по захопленню Криму, по втручанню в внутрішні справи України, вона в Росії вже була давно. Тобто ми знаємо, що конкретно по Криму кілька років, принаймні точно, план вже був готовий і лежав в Кремлі, і лише чекав свого часу. Те, що ми зараз почули, це так само робота російських десь спецслужб, робота російських також агентів щодо того, агентів впливу, я маю на увазі, щодо того, щоб послабити обороноздатність України. Тобто це робилось впродовж кількох років, якщо не навіть 10 років, можливо. Тобто для того, щоб в один момент просто взяти і скористатися ситуацією, що ми, власне, і побачили у 2014 році. Я насправді думаю, що чим більше часу проходитиме від цих подій, тим більше нової інформації ми отримуватимемо. Тому що можемо згадати, що близько 2 років тому ми отримали стенограму засідання РНБО. Зараз ми отримуємо такі факти. Я думаю, що ми ще просто багато насправді не знаємо, і ще дуже багато цікавого ми можемо почути і про стан наших військових в Криму, і взагалі про готовність до опору, агресії і так далі. Зараз ми це все оцінюємо, так би мовити, заднім числом, і тобто ми можемо, скажімо, робити якісь висновки. Але я абсолютно погоджуюсь з паном Турчиновим в тому, що в 2014 році ситуація була інакшою. Тобто ніхто не міг знати, чим це все закінчиться. Тобто спочатку Крим, потім Донбас, і, можливо, це могла бути і Одеська область, і Дніпропетровська область, і Запорізька. Тому зараз ми можемо казати, що потрібно було зробити так, чи потрібно було зробити інакше, але ми повинні розуміти, що ми це все робимо вже постфактум. На той момент рішення було прийнято саме таким, ми можемо до нього по-різному ставитися, але, як бачимо, були об'єктивні причини, які так чи інакше на цей процес впливали. От ми чуємо покази, власне, свідків державного обвинувачення. Чи можуть вони, скажімо, де-юре стати підставою для того, щоб виносити те чи інше рішення, зокрема щодо анексії Криму у цій справі? Чесно кажучи, рішення про анексію Криму, воно ж все рівно вже існує. Тобто, якщо ми говоримо про юридичне оформлення, навіть визнання, невизнання, міжнародна спільнота не визнає анексію Криму. ООН не визнає анексію Криму. Провідні держави не визнають анексію Криму. Очевидно, що держава Україна також не визнає анексію Криму. В Україні діє закон про тимчасово окуповані території, де якраз і зазначається про Автономну Республіку Крим. Тобто ми свою позицію сказали ще в 2014 році, з того часу вона незмінна. І зараз ми говоримо так само про вибори президента Російської Федерації. Раніше ми говорили про вибори Державної думи. Україна не визнає вибори на території Криму, що б це не було. Чи це будуть окремі народні депутати Держдуми, чи це будуть вибори майбутнього президента РФ.
Ми от зараз заслуховуємо процедурно, власне, свідків державного обвинувачення, але сторона захисту, вона так само має право фактично на те, щоб запросити на судове слухання своїх свідків і почути, власне, їхні так само покази. І от серед переліку тих, кого хотіли б почути захисники Віктора Януковича у суді, пан Азаров, Клюєв, Захарченко, Якименко, Лєбєдєв, Шуляк, тощо, колишні, власне, близьке оточення Віктора Януковича і голови відомств. Як гадаєте, яка ймовірність того, що, зрозуміло, що якщо зі свідками обвинувачення, в принципі, зрозуміло, що ми їх дійсно побачимо, почуємо, яка ймовірність того, що ми почуємо свідків захисту? По-перше, я хотів би сказати на рахунок свідків обвинувачення. На жаль, ми почуємо не всіх, тобто когось ми вже не почуємо. Якщо ми можемо згадати про ситуацію із одним з народних депутатів Російської Федерації, який був вбитий, він також мав проходити свідком, власне, по схожих справах. Тобто ми не всіх свідків так чи інакше почуємо, це зрозуміло. Якщо говорити про тих осіб, яких ви назвали, Клюєва, Онищенка, інших народних депутатів, до речі, зараз і Клюєва, і Онищенка, інших дійових осіб, то ймовірність їхнього приїзду до України, я вважаю, що все-таки близька до нуля, тому що, в принципі, це зрозуміло, але думаю, що це може відбутися у форматі, я не знаю, відеоконференції, тобто як це відбувається із Віктором Януковичем, тобто якимось чином їхні покази можуть бути заслухані, але очевидно, що чекати їх на території України, я думаю, що все-таки не варто. Власне, питання Криму будемо обговорювати надалі. І ще в одному контексті. Дійсно, ви вже зазначали про те, що фактично на носі вже вибори президента Російської Федерації. І зрозуміло, що так само окупаційна влада Криму буде проводити їх і на території анексованого півострова. Я знаю, що Комітет виборців України звернувся до прокуратури Криму із вимогою притягнути до відповідальності та порушити кримінальні справи щодо 10 тисяч членів так званих виборчих комісій, що організовують вибори президента Російської Федерації на території анексованого півострова. Власне, комітет вважає, що місцеві жителі Криму мали б утриматися від участі в організації незаконних виборчих процесів на території Криму, а у разі відмови нести відповідальність згідно із українським законодавством. На думку Комітету виборців України, у діях осіб, що сприяють організації виборчого процесу на території Криму та місті Севастополі, містяться ознаки державної зради. Зокрема, це стосується членів так званих виборчих комісій, що забезпечують організацію та проведення виборів президента Російської Федерації 18 березня 2018 року. Їхні дії підпадають під статтю 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада», що карається позбавленням волі на строк від 12 до 15 років. Ось на цьому хотілося б, пане Денисе, зупинитися. Власне, чи маєте ви дані, скільки людей збирається піти на вибори президента Російської Федерації у Криму? І, власне, щодо відповідальності, щодо членів виборчих комісій, щодо вашого звернення до прокуратури, до цього ми повернемося. Зараз продовжується допит секретаря РНБО Олександра Турчинова на засіданні у справі про державну зраду Віктора Януковича. Почуємо і повернемося до розмови. Від 1 березня 2014 року. Ви ж кажете, звернення до Путіна щодо введення, ви ж називаєте все правильно, звернення до Путіна щодо введення російських військ в Україну. Ви це звернення маєте на увазі? Звернення Віктора Януковича про використання Збройних сил Російської Федерації для захисту населення України, її територіальної цілісності, суверенітету та громадян, що проживають на сході країни та в Криму. Причому захисту саме від дій опозиції і незаконно прийшедших до влади людей. Вже 28 лютого українська розвідка, яка отримала свого керівника і яку також треба було фактично з нуля підіймати, тому що ті, хто втекли до Російської Федерації, вони, на жаль, здали дуже багато, в тому числі і таємної інформації щодо, в тому числі російських працівників, які працювали за кордоном або в країні, яка була ситуація. Тобто проблема тут була, але вже почала перші кроки робити по відновленню служби зовнішньої розвідки, і керівник її, пан Гвоздь, повідомив мене, що за даними, які він отримав від своїх джерел в Російській Федерації, готується на перше число рішення парламенту про введення військ в Україну. І також він сказав, що за його інформацією є звернення Януковича з цього приводу.
Але реальний текст цього звернення я зміг побачити тільки, я можу помилятись в датах, але наскільки я пам'ятаю, 3 березня, коли представник в Організації Об'єднаних Націй Російської Федерації оголосив цей текст, і ми змогли побачити його копію. Під час оголошення, під час демонстрації даного тексту Російська Федерація визнавала збройну агресію та наявність її і використання її військ на території України, в тому числі в Криму. Так вона зараз не визнає. Це типова агресор, типова труслива позиція Російської Федерації, які не визнають агресію, а розповідають про якісь там визначення кримського народу тощо. Хоча, знаєте, багато інформації зараз впливає, і наскільки я пам'ятаю, коли черговий раз вони там святкували захоплення Криму, пан Путін навіть сказав, що готов був застосувати і ядерну зброю для того, щоб завершити операцію в Криму, аби б йому хтось військовим шляхом почав заважати. Тому питання, в тому числі використання ядерної зброї, це його цитата, там повернення наших коментарів, там фейк, це не фейк, це пропагандистський фільм російський. Тобто це його пряма мова. Тобто він готовий був використовувати ядерну зброю в випадку, коли б його операція зазнала б якоїсь суттєвої протидії. Це і була проблема, але це є класична агресія і класична анексія того, що відбулося. І вона визнана всім світом. Якщо Росія не визнавала, в тому числі і на засіданні Радбезу ООН, факт агресії та втручання чи використання російських військ, так чому ви стверджуєте, що дана заява була продемонстрована для того, щоб цю агресію легалізувати чи легітимізувати? Ну, ви знаєте, от намагаюся логіку в вашому запитанні ловити, і в мене це не виходить. Ваша честь, допоможете. Чому Росія не визнавала, прикриваючись заявою Януковича? Ну, зрозуміло, що вони її не визнавали, тому що вони класичний агресор, який розповідає. Гітлер також не визнавав агресію ні Польщі, ні Чехії захоплення. Розповідав, що там німці і населення чекають на нього тощо. Тобто будь-який агресор, будь-який диктатор ніколи не говорить правди і ніколи не визнає факту. І він копіює Гітлера, мабуть, його натхненний керівник або вчитель, і повторює всі його слова і всі його формули. І звернення Януковича – це є факт, розумієте? І навіть депутат, на якого ви посилалися Держдуми, розповідав, що один із аргументів, які наводили парламенту Росії, це Рада Федерації, наскільки я пам'ятаю, яка приймала рішення, це була заява Януковича, що вони діють по відновленню так званого легітимного президента і конституційної влади в Україні. І тому вам не вдасться приховати факт з цієї заяви і її дуже небезпечні наслідки для нашої країни. Шановний суд, я розумію складність мого питання, я вимушений його уточнити та поставити повторно. Як можна легітимізувати того, що заперечується, і того, що немає? Якщо Росія казала, що вона не використовувала війська і не вторгалась, і агресії не було, то як вона могла цим листом спробувати це легітимізувати, якщо заперечувався сам факт Російської Федерації? Шановний захисник Янукович, коли б Росія сказала, що сонце крутиться навколо землі, ну що, ми повинні були з цим погодитись? Ну, вибачте, маячня і дурниці, вони не мали що взагалі відповідати. Вони намагались оцим, вибачте, злочинним папірцем прикрити озброєну агресію проти суверенної країни. Проти країни, гарантом небезпеки і незалежності якої вони були відповідно до Будапештського меморандуму. Країни, у якої вони за цим меморандумом разом з нашими стратегічними партнерами, які в лапках дуже сильно допомогли, коли я до них звернувся, ні на болю не дали жодного. З цими гарантами вони обіцяли захищати незалежність і територіальну цілісність України. Угоду підписали, де визнали кордони України, визнали Крим як частину України. І от
ці гаранти єдине, що змогли пред'явити світовому співтовариству в Організації Об'єднаних Націй, оцей папірець, підписаний Януковичем, як основу для їх злочинної діяльності в Криму. Ви ж сформуєте питання і хоча б скажіть, що ви хочете почути. Тому що Росія говорить? Да вони дурню говорять, вони брехню говорять. І, вибачте, повторювати цю брехню або тиражувати, і мені здається, ми просто з вами втрачаємо час. Ну, в даному випадку я повторював дані саме обвинувального акту і його формулювання. Наступне питання. Після того, як ви дізнались про дане звернення, як ви, як особа, що займала особливо відповідальне становище, на це відреагували? Куди звернулись з заявою, якщо вважали, що це протиправні дії? Чи ініціювали ви кримінальне провадження? І чому це звернення з'явилось і народ про нього дізнався тільки на допиті Віктора Януковича в 2016 році? Це неправда. Ви говорите неправду, і тут присутні, до речі, представники засобів масової інформації, які можуть підтвердити мої слова. Добре, куди ви що ця зверталися? інформація про заяву, вона пройшла скрізь. І що стосується реагування правоохоронних органів, то коли ви прочитаєте Конституцію, президент може підняти правоохоронні органи і давати вказівки, проти кого відкривати кримінальну справу, проти ні. Але я хочу сказати, що для мене це було ще одне підтвердження готовності Росії до повномасштабної війни проти України і готовності до вторгнення. І це для мене стало ще одним підтвердженням, що ми прийняли всі правильні рішення на Раді національної безпеки і оборони 28 лютого. Скажіть, будь ласка, чому до приходу вас до влади Росія не намагалась вторгнутися на територію України, не намагалась оголосити повноцінну війну, не намагалась забрати територію, а одразу після 22 числа у Росії такі наміри виникли? Що змінилось 22 числа? Ну, почнемо, що 20 числа, коли вони почали агресію, але проблема в іншому. Росія, і коли було уважно, я про це вже говорив в вступному слові, постійно намагалась всю Україну отримати під свій контроль. Всю Україну, від заходу до сходу. І саме тому Росія нахабно завжди втручалася в виборчі процеси, які відбувалися в Україні. Вони на всіх своїх інформаційних ресурсах підтримували так звані проросійські сили, зокрема партію регіонів, яку очолював Янукович Віктор Федорович, який сьогодні звинувачується в державній зраді. Вони намагались своїми засобами інформації дезінформувати, розлагати людей, налаштовувати їх проти власної країни. І саме ця технологія була для них ключовою, тому що коли взяти їх реваншистську імперську стратегію Путіна, то в ній Україна не є незалежною самостійною державою. Більше того, я вам хочу сказати, Україна як незалежна самостійна держава – це фактично кінець режиму Путіна. І він це розуміє. Він розуміє, що приклад України, коли ми доб'ємо, що Україна буде успішною, що вона буде демократичною, справді європейською державою, це для нього крах. Тому що вони розповідають, що всі, хто поза впливом Росії, вони приречені. І оцю приреченість він спробував продемонструвати вже за рахунок зброї. Коли він побачив, що його маріонеточний уряд і президент втрачають владу, а вони сподівалися і все робили, щоб їх владу підтримати. Це не тільки гроші, про які ми з вами говорили, це мільярди, які вони їм надали. Вони їм допомагали спецзасобами. Ви знаєте, що коли вже гранати кінчились кидати по протестувальникам на Майдані, то Росія тут зробила технічну допомогу і спецзасоби, які не були дозволені в Україні, надала режиму Януковича для використання. Вони присилали фахівців, експертів, які допомагали, консультували, як придушувати революцію гідності тощо. Тобто всі ці дії вони робили. Але коли вони побачили, що все, крах режиму Януковича, вони запустили варіант, до якого вони готувалися, я вам розповідав про вчення «Захід-2013», запустили цей варіант, який повністю в них вже був готовий. Хоча, я ще раз хочу сказати, ситуація дійсно була складна, тому що призначення на відповідальні посади, особливо силові структури, прямої агентури Кремля, в тому числі вони вже навіть не приховували це, призначали громадян Російської Федерації на посади, які мають державну таємницю, від яких залежить безпека і обороноздатність нашої держави.
знищення оборонпрому і так далі. Тобто дуже багато фактів можна приводити. Я думаю, що ні одного засідання не вистачить, щоб усі ці факти перелічити. І саме тому, побачивши крах режиму Януковича, почалась агресія військова, про яку ви питаєте. Свідок, ваші задумання про агентуру Кремля, про якісь там консультування, ще про ті речі, які ви щойно назвали, це тільки ваші домисли? Чи ви маєте Фантазії. документальні Чи є факти, які ви можете надати суду? Безумовно, величезна кількість людей була звільнена за, в тому числі і мною, за свою зраду. Величезна кількість кримінальних справ. Військова прокуратура може навести статистику, скільки кримінальних справ порушено за зраду України, проти зрадників. Служба безпеки вас може проінформувати, скільки вони змушені були відкривати справ і проти шпигунів і диверсантів, проти тих, хто працював проти власної країни. Але коли відбулось падіння режиму Януковича, то дуже багато цих, скажімо так, агентів впливу, про які я сказав, вони втекли разом з Януковичем до Російської Федерації. І починаючи від всіх керівників силових відомств, їхніх заступників тощо. Тому от відповідь на ваше питання. Це не просто факт, це доведений факт. Це величезна кількість, на жаль, людей, які або виходячи з матеріального інтересу, або отруєних імперською російською пропагандою, або з інших мотивів, просто трусость, вибачте, елементарно зрадили свою країну. Ми почули про режим Януковича. Після закінчення, з ваших слів, дії режиму Януковича, який режим почався в Україні? Режим Турчинова? Ні. Прошу зняти дане Як запитання можна та оголосити назвати це? попередження сторони захисту за неповагу до суду та до свідка. Ваша честь, дозвольте пояснити. Не потрібно нічого пояснити. Це показання свідка. Суд усе розуміє. Олександр Володимирович, в чому ситуація? Згідно Кримінально-процесуального кодексу, суд повинен приймати певний баланс. Справа в тому, що якщо буде порушений правила перехресного суду, не дати можливість захисникам поставити питання, які вони вважають, захист в подальшому може ставити питання про недопустимість вашого допуску. Тобто ми вимушені продовжити допит, враховуючи, що ви називали події режимом Януковича, захист відповідно запитав про режим Турчинова і суд питання це допускає. Повторіть, будь ласка, запитання. Захисник, повторіть запитання. Який режим встановився в Україні після усунення Віктора Януковича від влади? Це режим Турчинова? Почув. Тепер почуйте відповідь. Ви ображаєтесь і навіть подання робили суду, коли я говорю, що ви представляєте не тільки Януковича, але і Російську Федерацію. У вас нема, мабуть, доручення Путіна представляти його інтереси. Я вважаю, що це, мабуть, це моє свідчення, це моє бачення, що це фактично неформальні стосунки ваші з російською системою і з російським режимом Путіна, коли подобається слово режим. В той же час ви постійно повторюєте ті фейкові формули, які вже протягом 4 років нав'язуються Україні і світу. І ці формули – це чисто продукт російської пропаганди. З перших днів, коли демократичним шляхом, я ще раз підкреслюю, відповідно до регламенту, мене Шановні представники преси, я прошу пробачення. Шановні представники преси, я попереджав вже сьогодні. Будь ласка, дівчина, яка спиною зараз стоїть, в окулярах із сумкою. Залиште приміщення залу суду. Я чекаю. Дякую. Можете продовжити. Тобто ви постійно їх пропагандистські формули тут тиражуєте. Зокрема, з першого дня
коли демократичним шляхом я був обраний головою Верховної Ради, коли парламент потім поклав на мене виконання обов'язків президента, це все було на очах всієї країни. Тобто жодного там військового, силового захоплення влади не було. Це є неправда. Демократичним шляхом парламент обирав. Демократичним шляхом приймав рішення. Навіть комуністи і регіонали змушені були голосувати. І жодної заяви, що їх там хтось залякував, що їх там хтось примушував голосувати, ну цього ж не було. Це є неправда. І в той же час, з першого дня, коли нова влада прийшла в Україну і почала рятувати країну від колосальної небезпеки і загрози, російська пропаганда, російський штаб був хунта. Тобто нас інакше, ніж хунта, не називали. Вони не визнавали моїх повноважень, вони вважали, що це є хунта, це є силове захоплення влади. І ви зараз оці фейкові їхні заяви повторюєте. Що важливо, от на що працює захист біглого президента Януковича? Вони працюють на російський штаб, що не було ніякої окупації Криму, не було ніякої агресії Російської Федерації, була здача Криму. І оцей фейк, вони постійно штамп, вони тиражують уже протягом 4 років, і ви, представник захисту Януковича, зараз всі ці фейки зараз тиражуєте. Не було ніякого режиму. Було демократичним шляхом відновлення в Україні влади. І Кабінет міністрів, новий Кабінет міністрів, тому що я декілька днів, до 7 числа фактично, з 22 до 27 змушений був взагалі виконувати всі функції, тому що уряд розбігся, їх не було. Місцевої влади не було. І я в одній особі і головою Верховної Ради, і виконуючим обов'язки президента, і урядом, всім урядом українським в одній особі, і так далі, і так далі. І саме тому демократичним шляхом був відновлений і український уряд, за який проголосувала Верховна Рада. Тобто жодних ознак, то що ви називаєте режимом, не було. І жодних ознак хунти, то що розповідає російська пропаганда, і Путін не було. І тому я дуже прошу, коли ви український адвокат, в всякому разі так позиціонуєтесь, то, будь ласка, не тиражуйте інформаційно-пропагандистські штампи Російської Федерації. В чому тут небезпека? Тому що на прикладі Криму ми з вами бачимо формулу, яку опрацювала Російська Федерація. Спочатку українські ЗМІ, російські ЗМІ, російські пісні, а потім російські танки. І оце є серйозна проблема. Не працюйте на них, шановні захисники. Говоріть правду. Це важко, але легше буде, як тільки говорити правду, свідок, це ваш обов'язок, який в цьому засіданні ви не виконуєте. Я виконую це те, що я можу сказати. Наступне питання. Віктор Янукович, як президент, був обраний демократичним шляхом? Під час обрання президента Януковича були серйозні порушення виборчого законодавства, в тому числі фальсифікація виборів, але світова спільнота визнала ці вибори і визнавала статус президента Януковича. В такому випадку, чому ви не врахували інтереси виборців Віктора Януковича, основна частина яких знаходилась на території Донбасу та Криму, під час голосування за постанову про самоусунення? Я прошу зняти це питання, погоджуюсь, питання задавалося, наступне запитання. Чи відомо вам, що Віктор Янукович звертався до країн-гарантів Німеччини, Франції, Германії з аналогічними заявами від 21 лютого 2014 року? Я не знаю, які заяви. Я не знаю, про що ви говорите. Мені не відомо. Дані заяви були приєднані до матеріалів справи, але вони не є аналогічними і конкретизуйте питання. Чи відомо вам про звернення Віктора Януковича від 22 лютого 2014 року, яке було викликане грубим невиконанням опозицією умов угоди відповідної, про надання допомоги, в тому числі шляхом використання військової або поліцейської місії Франції, Германії, Польщі на території України від 22 лютого, одразу після голосування вами за цю постанову? Мені питання містить неправдиву інформацію про військову місію, жодних заявах, які долучали стороннього захисту, не йдеться. Неуважно, прокурор. Відомості, Неуважно. захист, перед ваших. Ваша
Ваша честь, ми просимо в такому випадку дослідити. Я можу зацитувати, якщо прокуратура забула цю вкрай важливу інформацію. Отже, триває засідання у Оболонському райсуді Києва у справі про державну зраду Віктора Януковича. Власне, чули ми покази одного зі свідків державного обвинувачення, секретаря РНБО Олександра Турчинова. Ми повертаємося до розмови у нашій студії. Нагадаю, що перед трансляцією ми говорили про вибори президента Російської Федерації у Криму. І от, пане Денисе, тут кілька акцентів розставимо точково. Власне, чи відома вам кількість приблизно людей, які збираються піти на вибори у Криму, виборі президента Російської Федерації? В першу чергу мова йде не стільки про людей, які прийдуть голосувати, скільки про людей, які, власне, будуть організовувати вибори. В Росії, як і в Україні, як і в більшості інших держав світу, працюють виборчі комісії, які складаються із живих людей, які, власне, і організовують виборчий процес. Тобто от на території Криму створено 27 територіальних виборчих комісій і понад 1000 дільничних виборчих комісій. В кожній комісії, як правило, працює від 3 до 17 осіб. Тобто можемо помножити і виходимо на показник 10 тисяч осіб, які будуть залучені до організації виборчого процесу. Тобто це 10 тисяч жителів саме Криму. І якраз, власне, наша організація звернулася до прокуратури Автономної Республіки Крим із тим, щоб фактично відкрити кримінальні провадження щодо осіб, які будуть сприяти організації виборчого процесу, тобто які будуть членами виборчих комісій. Наша позиція така, що кожен свідомий житель Автономної Республіки Крим, відповідно до українського законодавства, повинен зробити вибір напередодні голосування щодо президента Російської Федерації, чи буде йти він на вибори, як член комісії. Якщо він робить вибір і йде, власне, і працює у виборчих комісіях, то ми вважаємо, що він повинен нести повну відповідальність відповідно до українського законодавства. Є Кримінальний кодекс України, є стаття 111 – це державна зрада. Є стаття 110 – це посягання на територіальну цілісність та державний суверенітет України. Ми вважаємо, що дії таких осіб можуть підпадати під ці статті. І тому, власне, закликаємо усіх громадян так чи інакше подумати перед тим, як робити якісь певні кроки щодо легітимізації виборів президента Російської Федерації на тимчасово окупованій території Криму. Тобто ми вважаємо, що громадяни повинні зробити усвідомлений вибір щодо того, що для них важливіше. Тобто або вони на стороні, власне, Російської Федерації тоді організовують вибори, або вони займають більше проукраїнську позицію і, відповідно, як члени виборчих комісій, принаймні, участь у виборах не беруть. Тобто ми вважаємо, що такий підхід був би максимально чесним. Ви звернулися до прокуратури Криму. Власне, чи отримали ви певну відповідь, чи тримаєте це питання на контролі, яким чином? Насправді, наше звернення набуло досить широкого розголосу. Щодо відповіді від прокуратури, то я можу посилатись на заяви керівництва прокуратури, які звучали в ЗМІ. Зокрема, наскільки мені відомо, суть цих заяв полягає в тому, що прокуратура Автономної Республіки Крим погоджується із самою ідеєю про те, що члени виборчих комісій, які організовуватимуть вибори на території Криму, вони повинні нести відповідальність, оскільки їхні дії порушують українське законодавство. Тобто мова йде про незаконну організацію виборів та референдумів, що, власне, передбачає певну відповідальність згідно із українськими законами. Але також цікаво, що ми отримали відповідь фактично не лише від прокуратури української, а також ми отримали певну реакцію, досить нервову реакцію від керівництва, від властей, які знаходяться в Криму. Тобто у нас є відповідь фактично від голови Центральної виборчої комісії Криму, який в своєму досить такому притаманному російській владі стилі назвав такі заяви неадекватними, наголосив, що, мовляв, Крим – російська територія, і таким чином ніби хтось намагається залякати жителів Криму. Тобто ми побачили надзвичайно нервову реакцію, яка насправді може свідчити лише про одне – про те, що не все так добре, як російська влада хоче, щоб здавалося. Тобто в Криму реально можуть бути серйозні проблеми із організацією виборів. І перша ключова проблема – це ймовірність того, що буде низька явка. Для Путіна зараз ключовий момент – це те, щоб на вибори прийшло і проголосувало принаймні 70% громадян. Якщо буде менше, це буде означати, що він фактично є слабким лідером. Тобто, на мою думку, менше в принципі не буде, тому що реально може бути менше, але за рахунок фальсифікацій, маніпуляцій цю цифру штучно збільшать. І для цього якраз в тому числі потрібні і члени виборчих комісій, які безпосередньо займаються підрахунком голосів. Тобто їх роль
на цих виборах вона є надзвичайно високою. Чому є такі побоювання? Скажімо, можемо посилатись на дані Російського соціологічного центру Левада, який в грудні 2017 року казав про те, що приблизно 50% громадян, а це надзвичайно низький показник, заявили, що підуть голосувати на виборах взагалі президента Російської Федерації. Тобто для Путіна це є величезний ризик, що значна частина суспільства просто ці вибори проігнорує. Причин може бути багато. По-перше, це безальтернативність Путіна як ключового кандидата. Тобто в Росії зараз немає сильної опозиції. Друге, це те, що фактично вибори багато в чому навіть доведені до абсурду. Зараз ми бачимо таку ситуацію, коли це офіційна заява Центральної виборчої комісії Російської Федерації, яка полягає в тому, що члени дільничних комісій зараз почнуть ходити по квартирах, так званий поквартирний обхід здійснювати і мотивувати людей прийти голосувати. Тобто це абсолютно офіційно. Мова йде приблизно про 1 мільйон членів виборчих комісій, які зараз будуть змушені постукати в кожну квартиру і сказати: приходьте на вибори 18 березня і проголосуйте. Вони не скажуть прямо проголосуйте за Путіна, але в принципі буде зрозуміло, заради чого це все робиться. Тобто є реально загроза для російської влади, що вибори в Криму, зокрема і в Криму, вони можуть провалитися. А Крим, він має значне, насамперед, символічне значення для російської влади. Вибори в Криму – це певний показник. Тобто, індикатор, так. Безумовно. І якщо кримчани проігнорують ці вибори, то це буде сигнал для всього російського електората, що, можливо, щось в країні йде не так. І, відповідно, дуже б це не хотілося для російської влади, щоб такий результат наступив. Тому, можливо, це пояснює, чому наша заява була настільки гостро сприйнята, тому що ми насправді не очікували такого резонансу. Як на мене, то голові ЦВК Криму було б логічніше промовчати, замовчати цю тему, а не прокоментувати її, і фактично вона зараз, наскільки я знаю, взагалі тиражується в російських ЗМІ. Тобто реально є інформація про те, що вона поширюється серед громадян, що 10 тисяч кримінальних справ може бути заведено. І я думаю, що викликало це серйозні занепокоєння на території Криму. То може бути заведено ці 10 тисяч кримінальних проваджень? Тому що ви сказали, що дійсно у прокуратурі Криму погодилися з вашою позицією і з вашою, власне, ідеєю, з якою ви виступили, але чи будуть вони заведені? Чи отримали ви підтвердження того, що вони дійсно будуть заведені? Офіційного підтвердження ми такого не маємо. На жаль, в принципі, це зрозуміло, тому що заведення таких справ – це є досить складний, технологічний, процедурний елемент. Тобто, очевидно, що контакту із тими особами, які знаходяться на території Російської Федерації в Криму, надзвичайно буде важко знайти певний контакт із ними і, відповідно, отримати від них певну інформацію, свідчення і так надалі. Але ключовий момент, на який ми наголошуємо, це все-таки питання суспільного резонансу. Тобто важливо, щоб кожен громадянин розумів, що може настати, якщо він візьме участь у виборах в ролі члена виборчої комісії. І тут ще також важливо, що вся інформація щодо осіб, які залучені як члени виборчих комісій, вона є у вільному доступі. Кожен може зараз зайти на сайт ЦВК Криму, на сайт ЦВК Севастополя, інших виборчих комісій і побачити поіменно перелік осіб, які залучені до виборів як саме члени виборчих комісій. Прокуратура, очевидно, також це може зробити, і тому є такі ініціативи. Я також пам'ятаю, як близько року тому була ініціатива від Міністерства окупованих територій, від українського міністерства, яке, власне, також зверталося з подібними ініціативами, щоб, зокрема, були накладені санкції на осіб, які будуть працювати як члени виборчих комісій. Тому що в Україні ще в 2014 році був прийнятий закон про санкції, і він якраз передбачає, що певний комплекс заходів може вживатися до осіб, які так чи інакше порушують державний суверенітет України. Тобто своїми діями члени виборчих комісій якраз цим і займаються, тому що вони легітимізують вибори. Якби не було цих 10 тисяч місцевих жителів, то ми можемо уявити, яка була б взагалі ситуація. Тобто Росії б, умовно кажучи, довелося привезти, десь знайти цих 10 тисяч осіб. І так чи інакше це був би значний суспільний резонанс, який російській владі не потрібен. Тобто якби ми зараз побачили бойкот цих виборів з боку Криму, з боку хоча б майбутніх членів виборчих комісій, наразі вони діючі члени виборчих комісій вже, то ми б отримали доволі надзвичайно позитивний крок саме з боку України. Тобто це було б надзвичайно посилило українські позиції в Криму. Тому, власне, Міністерство також окупованих територій, воно якраз і запропонувало, щоб санкції були накладені на цих осіб. Які санкції можуть бути? Наприклад, заборона в'їзду на територію України. Тобто це найлогічніший крок. Ми можемо говорити про якісь інші заходи, наприклад, неможливість отримання
біометричного паспорту громадянина України. Тобто, але це за умови, що ми говоримо про громадян України, які працюватимуть у цих комісіях. Хоча законодавство Російської Федерації говорить про те, що все-таки саме громадяни РФ повинні працювати в цих комісіях. Але, можливо, є люди, в яких 2 громадянства зараз, так, хтось зберіг. Можливо, десь буде порушення закону, будуть працювати українські громадяни. Тобто це питання, воно наразі надзвичайно актуальне, і наша ключовий меседж в тому, щоб просто жителі Криму почули цю інформацію і зробили для себе вибір. Сподіваюся, що наші глядачі дійсно почують і дійсно зроблять правильний вибір правильний для Криму, вибір у бік Криму, вільного і України, власне. Пане Денисе, я вам дякую за розмову, за ваші коментарі, за візит до нашої студії. Денис Рибачок, аналітик Комітету виборців України, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить заман кримсько-татарського викладі Шевкета Матулаєва. А опісля у цій студії з'явиться моя колега Христина Стець. Я прощаюся з вами до завтра. Як завжди, бажаю тільки хороших новин. До зустрічі.